Гадаю, це тут, у пентгаусі. Має бути весело. Місце наш менеджер обирав, тож повинно бути гарно. Розумію, про що. Добренько. Поки що як по маслу. Менеджера? Хаякаво? Ви ж наче казали, що маєте якусь нагальну справу. Гукни, якщо потрібно буде щось, добре? Вікова різниця між сенпаєм та новеньким на роботі. Не те, щоб ти мені увесь цей час подобався, Шінодзакі. Усе зовсім не так. Або ж роман між друзями дитинства. Ми з Шінодзакі просто старі друзі. Та ну. Отож. Ясно. Чому це ви розчаровані?